Добрий день вам, добрі люди! Хай добро усім вам буде! Ми вітаємо всіх вас, бо настав різдвяний час! У костюмах та з різдвяною зіркою у Полтаві в Свято-Успенському соборі ПЦУ волонтери Полтавського батальйону небайдужих влаштували різдвяний вертеп. Ми учені мудреці від усіх країв землі. Влаштували дійство у храмі після святкового богослужіння. До нього залучили зо півтора десятки людей. Волонтерка Світлана Варв'янська обрала роль смерті. Я зразу знала, що ця роль буде моя, я на неї зразу перша зголосилася. Із задоволенням шукала і костюм собі, і оцей весь реквізит. Я вважаю, що насправді це дуже багата роль, бо смерть – це той стан, який ніхто з нас не уникне, і насправді головне, з яким багажем ти до нього дійшов. Це весело, цікаво, і я думаю, що корисно, бо все-таки це таке повернення до наших традицій, але з актуальним контекстом. Як розповіла організаторка вертепу Яніна Барибіна, кілька разів довелося змінювати сценарій, а до виступу готувались тиждень. Наше завдання теж стоїть, щоб продовжувати і примножувати традиції України, які в нас намагалися відібрати. Традиційно в вертепі з'являються і герої, і антигерої саме того часу. Тому зовсім не випадково, що сьогодні присутні в храмі могли впізнати в іроді Путіна, не при церкві сказано буде. У нас з'являються і козаки. Ми хотіли принести радість. Я сподіваюся, що нам це вдалося, тому що всі ми аматори. Роль мудреця, який несе золото новонародженому спасителю, грала Наталія Гранчак. Головне, що це була роль з зіркою, тому що мені дуже давно хотілося таку зірку для собору. Ми її придбали і не стояло питання, яку роль вибирати. Складно було набрати артистів, тому що люди ще не знають, що це таке, який це драйв, коли ти готуєшся, коли виступаєш. І ми самі брали на себе ці ролі для того, щоб показати приклад іншим. Такий різдвяний волонтерський вертеп у соборі влаштували вперше, каже митрополит Полтавський і Кременчуцький ПЦУ Федір. Поєднали історію з сьогоденням, і ви бачили, що алюзія на царя Ірода, він розмовляв російською, тобто ми знаємо, хто Ірод, і мова йде про агресора і про ту істоту, яка розв'язала війну. Але прийде смерть і до нього, як до Ірода, який думав, що він може і смерть купити, так і до цього сучасного Ірода прийде смерть і буде кінець його всім безславним діянням. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне, новини, Полтава.